Карла Шамбар. Доброго вечора. А це ще дві години ефіру бугун на телеканалі Антатерія. Проведуся ці дві години з вами. Усман Пашев в студії. І головна тема двох тижнів – це нова хвиля російських репресій в Криму. І за 7 років окупації Криму Росія зробила, можливо, найпотужніший удар по кримськотарському національному руху і по проукраїнським силам в Криму, затримавши першого заступника голови Меджлісу кримськотарського народу, а також кримськотарських активістів Ахтема Асана Азіза Ахтемових. І ми бачимо, як російська пропаганда показує їхні зізнання, в яких лунає про те, що на них спричинали тиск Служби безпеки України і загрожували здоров'ю їхніх дітей для того, щоб здійснити нібито диверсію в перевальному на газогоні. В принципі, ні для кого, ні для України, ні для Заходу фахівців по російській дезінформації це не складає, не вправляє вражень. Зрозуміло, що це абсолютно така чітка відповідь Російської Федерації взагалі про по кримськотарському опору в Криму і обіцянки і Захарова, і Лаврова перед Кримською платформою. Ми чули про те, що відповідь обов'язково буде на Кримську платформу, яку вважають зазіханням на територіальну цілісність Російської Федерації. І саму Кримську платформу називали шабашем. Росія не може відповісти лідерам тих держав, або здебільшого це країни НАТО і країни Європейського Союзу, але принаймні показало це, що може взяти людину, яка всі ці роки відмовлялася покидати Крим, і всі злочини Росії, які відбуваються в Криму, вона могла про це коментувати, живучи на півострові. Це ми кажемо про Нарімана Джаляла. І Нарімана Джаляла не боявся виступати на міжнародних форумах. Зокрема, от інаугураційна платформа Кримська платформа, яка була в Києві, він брав в ній участь. І фактично це ляпаса всі кримські платформи. І поки не зрозуміло, як сама Кримська платформа, тільки держава України, відповість на ці кроки Росії, репресивні кроки Російської Федерації. От із новин останніх заступником першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джаляла поставили на облік в Кримському СІЗО як схильного до тероризму і екстремізму. Російські окупанти тримають його в спеціальному відділі ізолятора Сімферополя. Буквально напередодні нашої зустрічі Нарімана повідомили, що його поставили на облік як особу схильну до терористичних та екстремістських злочинів, що явно свідчить про повне незнання співробітниками СІЗО принципів кримінального процесу і такого поняття як презумпція невинуватості. Звісно ж, всі подібні незаконні адміністративні рішення ми будемо оскаржувати. І свою оцінку тому, що відбувається в Криму, дав голова Меджлісу кримськотарського народу Ріфат Чубаров, його пряма мова. Ну, весь світ знає про те, як вибивалися показання з затриманих кримських татар, в тому числі з братів, і особливо з братів Асана і Азіза. Їх жорстоко катували, і ФСБ Путіна виявилися не лише старанними учнями гестапо Гітлера, НКВС Сталіна, але вони багато в чому перевищили тих катів 20-го століття. Ми сьогодні знаємо всі деталі, обставини, як вибивалися ці показання. Зрозуміло, що вибиваючи такі показання, російські окупанти намагаються далі компрометувати представницький орган корінного народу Криму, Меджліс кримськотатарського народу, Курултай. Але це все ніяким чином не спрацює на їхні плани. Обов'язково ці кати, ті, хто здійснював оці тортури по відношенню до Асана, до Азіза, Ахтемових, вони будуть покарані. Прийде час, в цьому немає жодних сумнівів. Ми бажаємо нашим політв'язням витримки. Ніхто їх ні в чому не буде звинувачувати, бо вони невинні, вони пізнали таких жорстоких фізичних тортур, які, здається, мало би хто в цьому світі витримав. Винний Путін,
російські окупанти і безпосередньо ті кати, які здійснювали ці тортури. Ну, це їхні, знаєте, плани, вони не міняються для того, щоб розчавити, роздавити кримських татар. Каральні органи російських окупантів, вони намагаються максимально знищити те, що об'єднує кримських татар, а їх об'єднує любов до своєї батьківщини, до своєї мови, і їх максимально консолідує ті цілі, які вони обов'язково втілять на своїй землі, мати власну державну утвореність у вигляді національно-територіальної автономії. І все це максимально взаємопов'язується з національними інститутами кримських татар. Кримські татари настільки вони вже є такими, що не тільки звикли, а вони настільки взаємопоєднані з своєю ролью в створенні, в обранні і діяльністю національних інститутів, що росіяни думають, що такою компрометацією їм вдасться віддалити кримських татар від представницьких органів. Але життя показує вже 7 років окупації, що люди, ну, вони дуже точно усвідомлюють те, що відбувається, і ніколи не було, і зараз не буде, ну, такої дрібненької віри в ті твердження, які говорять російські окупанти. Слід зазначити, що ми знаємо вже від адвоката Айдера Саматова, який зустрічався з одним з підзахисних братів Ахтемових після так званих зізнань і відео, які ФСБ розповсюджувало по своїх пропагандистських каналах в Російській Федерації в окупованому Криму. І ми знаємо, що застосовували електричний струм. Це саме їхні затримання цих людей, а фактично викрадення відбувалося 3-4 вересня. Добу адвокати не знали, ні родичі, ні адвокати, де перебувають. Навіть тоді, коли ми ще проводили цей марафон в цій студії і не знали, де перебувають 5 разом з Наріманом Джулялом викрадених людей, адвокати з попереднього свого досвіду говорили про те, що поки адвокати не побачили людей, саме тоді ФСБ і застосовує тортури для того, щоб вибити зізнання, тому що це важче робити, коли адвокат вже має статус і може постійно співпрацювати з своїм підзахисним, навіть поки це в Російській навіть Федерації і в окупованому Криму працює. От ми говоримо про все це з Костянтином Татаркіним, політологом українським. І, як я казав, до ефіру, тоді 4-5 вересня, коли ми дізналися вже, де вони перебувають, а в українському просторі, на мій погляд, можливо, суб'єктивно, Більмондо переміг Нарімана Джуляла. Тому що Наріман Джулял – фігура, яка ми, український політик, можливо, розуміє, яка це фігура. Ми не знаємо, ніде в світі по окупованих територіях, Придністров'я, Абхазія, Осетія, ми не бачимо людей, які, живучи там, на окупованій території, можуть собі дозволити говорити те, як відбувається, і триматися 7 років, незважаючи там на щопіврічні приписи, коли їм приходять додому ФСБ і кажуть, що ви можете бути схильними до екстремістської діяльності, попереджають, натякають покинути Крим, да, як з багатьма відбувається. Нарман протримався 7 років, але в інформаційному плані він програє навіть французькому актору. Чому це так відбувається? Доброго вечора, Смана, доброго вечора всім. Насправді це, ну, дуже гарне питання, і воно комплексне, і, на мою думку, це в першу чергу недостатня реакція українського суспільства, недостатня реакція українських медіа і недостатня, в тому числі, реакція української держави на те, що відбувається взагалі в Криму і ці затримання. Ви правильно сказали перед тим, що росіяни сказали, що буде реакція на Кримську платформу. Це дійсно є та реакція, яку вони хочуть зробити. І на мою особисту думку, на моє переконання, це спланована акція. Тобто потрібно було
от, Нарімана Джаляла затримати, от, але зробити це не просто так. Це дійсно вагома фігура, на яку дивляться, на яку знають. Чи сталося так випадково, що саме в цей час помер Бельмондо і всі світові медіа писали саме про нього, да? Він був на всіх перших там шпальтах всіх газет, всіх сторінках сайтів міжнародних. Чи все ж таки це була якась спланована акція? Ну, ні, ми зараз... не будемо говорити. Спланована, дійсно, все стається. Актори помирають в віці 80+, це може статися. Міг померти будь-хто з відомих акторів так. Світі, бо це відбувається щодня, але... В принципі, кримськотарське прізвище, це вже зараз понад 120 тільки по справі Хізбутахрір. Ми знаємо це. Я повторююся, можливо, з року в рік. Це як братська могила якихось мусульманських імен і прізвищ, які навіть політики не завжди готові там запам'ятати ключові. Да? Ми не кажемо про те, що треба пам'ятати в голові 120. Це неможливо і не треба. Але це сприймається як вже які такі, ну, щось там відбувається. Бідні кримські татари, з ними щось відбувається. Це тест, в тому числі для України, як Україна буде реагувати, що вона буде робити. Це тест для Кримської платформи і для всіх її учасників. І це дуже серйозний тест, який зараз поставила, да, перед нами Російська Федерація. Як? Яка буде реакція? Що вони будуть робити? Ну, створили Кримську платформу. Це підписалися там більше 40 країн під цим рішенням Кримської платформи. А що далі? Яка далі буде реакція? Тобто це все ми знаємо, чудово розуміємо, що всі співчувають, всі стурбовані, всі вводять певні санкції. От, санкції вже є за окупацію Криму, санкції вже є там за війну на сході України. А що далі, що буде після Кримської платформи? І це той тест, який зараз Україна має пройти. По факту, має консолідувати. Що буде вважатися складанням цього тесту? Складанням цього тесту буде як мінімум введення додаткових санкцій. Як мінімум... Українських? Ні, світових. Ну, тобто, як мінімум певні санкції від тих країн, які підписались під цією Кримською платформою, які домовилися, да, поставили свою візу, от, погодилися, можна сказати, там, поклялися, от, реагувати на російську окупацію Криму. І це, ну, це дійсно тест. Що буде далі? Які далі будуть рішення? Це можуть бути санкції. Це можуть бути санкції як політичного рівня, так і економічного рівня. Багато різних інструментів може бути. Яким чином українська держава буде реагувати? Яким чином наше Міністерство закордонних справ і президент Володимир Зеленський будуть комунікувати це в світ? І чого вони будуть просити, вимагати, які будуть ставити вимоги от, для країн-учасників цієї Кримської платформи? Ось це і буде, який буде в кінцевий результат, ось це і буде рішенням цього тесту. Ну, якщо давайте. Росія побачить, що немає дійсно, ну, тобто, якоїсь реакції, то, відповідно, буде якраз доведена ефективність кримської платформи, і вони будуть про це говорити. Фантазувати не тільки там в політологічних термінах, да, можливо, в якихось в цинічних речах. От 4 роки тому, коли Росія віддала Україні двох заступників голів меншліства, тоді це були Ільмі Уміров і Ахтем Чийгоз. Ахтем Чийгоз зараз депутат від партії Порошенко, від Європейської солідарності. Вони більше півтора року вони отримали вироки, по-перше, після тільки після вироків їх віддали їх в Туреччині. І коли ми представники «Слуги народу» кажуть, давайте створювати турецько-українську комісію по політв'язнях для того, щоб витягувати. Ну, ми потім пізніше вже дізналися, що це не тому, що там у Путіна якісь стосунки з Ердоганом. Путін отримав двох ГРУшників, вбивць, які вбили на території Туреччини чеченських опозиціонерів. На двох віддали двох людей, які сиділи в турецьких в'язницях. Да? Це був абсолютно прагматичний обмін. Да, якби. Треба додати, що Україна, в свою чергу, Туреччині віддала там турецьким силам без всяких екстрадиційних там еківоків і формальностей, забрала Туреччина тих, кого вона вважала там по справі перевороту. А це вже інше питання. Через те, що нам би це було вигідно, ми не говоримо про правозахисну сторону цього питання. Виходить, що єдина можливість говорити з Путіним – це мати обмінний фонд, якби, ну от, давайте. Єдина можливість працювати з Путіним – це мати те, що він хоче, і те, що ми можемо віддати.
ніхто нічого не робить просто так. Ніхто не буде для України робити щось просто так. Це, ну, якщо ви щось хочете, платіть. Закон джунглей, от, насправді в великій політиці саме так і працює. Якщо вам щось потрібно, будь ласка, ми готові обмінятися. Давайте, якщо вам є, що нам запропонувати. Це прагматичний підхід. Думаєте, сьогоднішня Європа і партнери на Заході готові створювати свої обмінні фонди? Брати, там, саджати шпигунів тих людей? Ну, от, ми по Солсбері, просто по Британії знаємо те, що відбулося. Ну, можливо, Росія це робить в кожній європейській країні. І за бажанням спецслужби тих країн теж ми могли б мати обмінні фонди. Чи це проблема суто українська? Ніхто не думає. Це не проблема суто українська. Насправді всі спецслужби всіх країн так працюють. Це нормальна практика. Мати певний обмінний фонд, мати певний козир в рукаві. От. Наскільки він буде там вищим, цей козир, наскільки ця карта буде вищою, от, настільки і комфортніше себе буде почувати та чи інша спецслужба, чи та чи інша країна. Створювати такі фонди для обміну, да, створювати певні інструменти тиску, от, або там, для інструменти для домовленостей. Це дійсно може бути одним з один з виходів цієї історії. Чи є він зараз порожнім, цей українська частина обмінного фонду? Ну, не скажу, але, ну, тобто точно не знаю, от, бо я там не є представником спеціальних служб українських, але я думаю, що частково є. У нас періодично затримують певних проросійських діячів чи там терористів, да, так званих ДНР, ЛНР. От, я впевнений, що спеціальні служби так само наші чудово працюють в Херсонській області і знають, хто, як і де проводить яку діяльність. Да. Чи це люди-організатори, чи це просто виконавці, це інше питання. От, питання до них, чи будуть вони це створювати і затримувати організаторів, які потенційно, на яких потенційно можна було б обміняти кримських татар, да, які зараз утримуються, от, які будуть затримані, це інше питання. От, питання, в першу чергу, політичне. Вже ж. Президент Зеленський, багато чого від нього залежить, бо розуміємо, що фактично країну керує він і його оточення, він як... У нас парламентська президентська республіка. Так, да, від нього. Ми забули навіть, що у нас парламентська президентська республіка, бо дуже не кожного тижня ви почуєте прізвище прем'єр-міністра в цій країні, да? А щодня буде чути прізвище президента, чи він залишається тим президентом миру, як в 19-му році, просто треба перестати стріляти, чи це людина, яка готова і навчилася за ці 2 роки, і уявляє себе, що таке Російська Федерація, і що якщо такі кроки, як поповнення обмінного фонду, для того, щоб говорити з позиції сили з Російської Федерації, з тої позиції, на якій говорить Росія, чи він готовий політично до таких кроків? Ну, мені здається, що так. Що зараз це вже інша людина. Це людина, яка отримала величезний досвід в роботи в українській політиці. Це людина, яка вже має певні важелі, певні інструменти, яка має команду, от, яка працює так чи інакше. І я думаю, що це цілком в його силах якраз організовувати такі речі, організовувати чи обмінні фонди, чи певні переговори з іншими країнами для створення таких фондів, чи це може бути, знову ж таки, якісь санкції економічні в першу чергу, бо насправді дуже боляче вони б'ють. Да, політичні не так, а от економічні так чи інакше. Зрозуміло, що ми маємо справу з країною-бензоколонкою. От, і для них ці економічні санкції, вони їх проковтують і все. Але для російського народу от це дуже боляче відіграється. І так само, як і для російського народу. З останніх новин Європейський парламент підтримав, а ми це з європейської правди знаємо, жорстку доповідь про майбутні стосунки Євросоюзу з Російською Федерацією. Повного тексту ще нема. Ми знаємо з європейської правди приблизно, про що йдеться в цій доповіді. Його підтримали майже 500 депутатів Європарламенту, 103 проти, 72 утрималося. Ключові положення – розрізняти російську владу, російський народ, підтримувати демократичні тенденції в Росії і громадянське суспільство, бути готовими запроваджувати санкції, протидіяти потоку брудних грошей з Росії, позбавлятися енерго
залежності. Російську Федерацію називають стагнуючим авторитарною клептократією, яку очолює пожиттєвий президент в оточенні олігархів. Закликають не визнавати результати майбутніх виборів до Держдуми, якщо вони будуть проведені з порушенням демократичних принципів та міжнародного законодавства. Європарламент від Литви Андрюс Кубілюс після голосування закликав, зокрема, в такому разі вимагати призупинення членства Росії в міжнародних парламентських асоціаціях, в тому числі в ПАРЄ. Ну, з одного боку, ну, от європейська правда каже про жорстку резолюцію, якою, зокрема, і Україна задоволена, але, по-перше, про невизнання в разі порушення. Невизнання в разі порушення, порушення буде, тому що буде проведене на території окупованого Криму. Це вже порушення. Це вже так, порушення. Це автоматично вже потім, бути готовими запроваджувати санкції, щоб захиститися від потоку брудних грошей. Зараз поток грошей не брудний. Він Є брудний поток грошей. Це, ну... Чому? Так само по декларації Кримської платформи. Сторони будуть готові обговорювати майбутні санкції в разі загострення ситуації в Криму. Що вважати за загостренням ситуації? Затримання нових людей із заступника голови Меджлісу. Загострення чи не загострення? Що вважається, що мається на увазі під обговоренням? А сторони готові впроваджувати санкції, або сторони зобов'язані впроваджувати санкції. Це одна історія. Сторони готові обговорювати, це взагалі інша мова. І зрозуміло, що це дипломатична мова. Зрозуміло, що це мова дипломатії. Ніхто не буде там підписуватись там під тим, що вони зобов'язані впроваджувати санкції. Да? Це дійсно так. Але мати наміри і робити речі, це просто дві різні історії. У нас на прямому зв'язку Ганна Гопко, депутатка попереднього скликання, яка очолювала комітет у закордонних справах. Доброго вечора, пані Ганно. Доброго вечора, вітаю вас, студія, всіх, хто дивиться. Так, і те саме запитання, яке ми зараз обговорюємо, це другий тиждень, це затримання російською окупаційною владою першого заступника голови Меджлісу кримського татарського народу Нарімана Джелялова, який брав участь на інавгураційній саміті Кримської платформи. От тоді країни говорили про Кримську платформу, в своїй декларації сказали, що готові будуть обговорювати майбутні санкції щодо Росії в разі загострення ситуації в Криму. І от Росія там за тиждень, за 10 днів затримує ту людину, яка з Криму брала участь в Кримській платформі. Чи є, на вашу думку, це достатнім загостренням, щоб Кримська платформа і країни, 46 країн, мали якось відповісти, і якою має бути відповідь? Ну, очевидно, що є, тому що, якщо ми подивимося про документ фінальний Кримської платформи інавгураційного саміту, то порушення прав людини, репресії, взагалі гуманітарний блок є одним з топ-пріоритетних. І, очевидно, посилення санкцій мало би бути на порядку денному. Я дуже сподіваюся, що президент України під час Генеральної асамблеї ООН в своєму виступі, і, зокрема, через нашу присутність, там зможе мобілізувати підтримку України і посилення тиску на Російську Федерацію. Для Путіна це був величезний удар, запуск Кримської платформи, достатньо успішна подія, інавгураційний саміт, присутність лідерів держав, президентів, прем'єр-міністрів. І тому, очевидно, це такий акт помсти. І я вважаю, що світова громадськість і ті лідери держав, які готуються зараз до Генеральної асамблеї ООН, вони мали би також, і це зараз на двосторонньому рівні, я дуже сподіваюся, що і Канада, і Сполучені Штати Америки, і Британія, і наші сусіди, як Польща, також країни Європейського Союзу, Литва, і навіть Франція, Німеччина, незважаючи на те, що Німеччина готується до парламентських виборів, от мали би звернути увагу на цей кричущий факт і взагалі загострення з питанням порушення прав людини. Пані Ганно, одразу виникає з того, що ви сказали, два запитання. Кримська платформа мала б реагувати, але вона не створила якогось постійно діючого механізму. Ми маємо координаційний механізм у вигляді зараз постійного представництва президента України в Криму. Антон Кориневич, їхній офіс став фактично офісом Кримської платформи, але країни самої Кримської платформи, ці 46, да, вони не створили цього механізму, яких відповідальних по своїй країні, які швидко будуть на щось реагувати. А другий, ви кажете про Організацію Об'єднаних Націй, Дмитро Кулеба закидає саме ООН, те, що вони з політичних мотивів не приєдналися як організація до Кримської платформи. Ну, перше, давайте говорити, що є декілька вимірів і декілька тематичних груп, які мають почати працювати. Зокрема, є парламентський вимір.
вимір. І я думаю, що голова комітету у закордонних справах Верховної Ради України мав би зараз ініціювати, зокрема, розгляд і звернення Верховної Ради, а також разом із своїми візаві, також головами комітетів у закордонних справах, з Конгресу, з парламенту Британії, Канади, мобілізувати спільний заклик. Також сьогодні ми бачили жорстку резолюцію Європейського парламенту щодо Російської Федерації. Там є друзі України, як, наприклад, Андріус Кубілюс, Раса Юкнявічені. Тому вони теж могли би і через свої країни, і в Європарламенті актуалізувати це питання. Що стосується Генеральної асамблеї, яка поки що не приєдналася до Кримської платформи, так само, як і інші міжнародні організації, на які ми розраховували, то Генасамблея має інші можливості, і через непостійних членів Радбезу можна скликати окремі засідання. Крім того, щоб і через позицію президента, і через позицію там прем'єр-міністрів, не буду називати зараз конкретні країни, але які теж можуть в своїх виступах не просто звернути на увагу на це питання, але й вжити конкретних заходів, зокрема щодо тиску на Російську Федерацію через економічні санкції, через персональні санкції, акт Магніцького. Давайте не будемо забувати, що акт Магніцького, крім Канади, США, Британії, Литви, має достатньо потужні механізми персональних санкцій щодо тих, хто порушує права людини, представників правоохоронних органів, суддівської системи влади. Дякую, Ганна Гопко, народний депутат України у попередньому скликанні, голова комітету у закордонних справах, прокоментувала можливості організації об'єднаних націй в посиленні санкцій, по тому, як Кримська платформа має діяти. Андрій Піанковський в ефірі на нашому казав, що, скажімо, Штати ще не починали навіть економічної війни з Російською Федерацією. Тобто, виходить, що можливість санкційна величезна. Да, вона величезна від там того, що у всіх на устах СВІФТу, як по Іраку колись бачили в підлітковому віці, нефть в обмін на продовольстві, да, до багато-багато чого, чому Захід не починає цю економічну війну? Ми маємо розуміти, що економічна і, в принципі, будь-яка війна – це дві сторони, да, які воюють, які наносять певну шкоду. Да? Тобто, якщо ми говоримо про війну звичайну, так, то це там певний, наприклад, да, обстріл, да, руйнування, втрата там захисників, втрата життя, цивільне населення постраждало з обох боків. Якщо ми говоримо про війну економічну, то це економічна війна також з обох боків. Тобто на економічні, ви правильно кажете, економічні санкції, їх можливості величезні. І можливості зробити там боляче Росії, от, саме з точки зору економіки світової, теж величезні. Чим буде Росія відповідати? А вона буде відповідати, бо це війна. І тут якраз кожна країна, перш ніж кожна організація, перш ніж починати цю таку війну економічно, оцінює ризики. І це, ну, це правильно. Всі так всі роблять, всі оцінюють ризики. Тема от затримання окремих людей, ув'язнення окремих людей, це не та тема, яка змусить західне суспільство до економічної війни з Росією. До економічної війни ні. До впровадження санкцій до додаткових так. Ну, санкції хіба не частина економічної війни? Чи це слабка частина? Це слабка частина. Санкції можуть іти проти конкретних осіб, наприклад, да, проти російських олігархів додатково. Проти конкретних осіб, ми за затримання Нарімана Джелялова не можемо вимагати санкції для Олега Дерипаски. Да? Можна хотіти там санкції до тих, хто катує людей, да, затримує або виносить вироки. А ці люди зазвичай не мають на Заході ніяких своїх інтересів, рахунків, нічого. І ці санкції, що є, що немає. Тоді про що ми говоримо? Ми говоримо про санкції для компаній, які можуть стояти за цими людьми. От. І ось ці санкції для певних компаній, от, не державних, от, не російських, да, там, державних компаній. Ось про такі як «Газпром», наприклад, хоча
з іншого боку, казалось би, да, тобто давайте впровадимо санкції проти Газпрому, закриємо десь трошечки от їхні можливості в світі, от. І це буде потужним ударом для взагалі для тому числі для російської економіки, бо Газпром там сотнями мільярдів доларів має там певні оборудки в світі. І ну, ось це було б потужним, да, потужним ударом економічним. А санкції проти економічні санкції проти певних компаній, які стоять за певними людьми, які стоять за виконавцями, да, цих катувань людей в тому числі в Криму. От це ті маленькі кроки, які вони можуть робити. Ну, от якщо проаналізувати ситуацію з правозахистом в світі, з ув'язненими людьми в диктаторських режимах, Китай час від часу піддається тиску, час від часу відпускає, бо економічно занурений в взаємини зі світом. Так. Північна Корея нікому ніколи не віддає, і навіть американський громадянин от колись був виданий майже вже в передсмертному стані і помер, коли вже через кілька там тижнів, коли його випустили з Північної Кореї, відбитий режим, да, економічно незалежний, можна сказати, від світів, хоча закритий режим, хоча потерпає постійно від голоду в країні. А інші країни, це теж азійські, якщо там жорсткіший режим, як в М'янмі був до Аун Сан Су Джі, то ні на що не реагує. Якщо пом'якше, то реагує на утиски. Росія, до яких режимів вона, куди вона котиться? Чи це той режим, який все ж таки економічно пов'язаний зі світом, і він буде реагувати на хоча б на економічний тиск? Чи Росія вже схиляється до таких північно-корейського штибу, на які мало що буде справляти враження? Ну, по-перше, Росія є однією з тих небагатьох країн, які економічно можуть бути зациклені самі в собі. Їм нічого може бути, да? Можуть бути, які їм нічого не потрібно буде з світу, ззовні. Вони можуть бути, в них є все на її території, майже всі корисні копалини для того, щоб забезпечувати себе. З іншого боку, ми бачимо, як Росія забезпечує природнім газом свої села, там, де люди й досі там палять дровами, да? Хоча ці села знаходяться буквально за 100 кілометрів від Москви. Моя думка, Росія йде в закриту частину. Більше того, це така унікальна країна і такі унікальні люди, які для того, щоб устрашити світ, да, тобто заставити світ боятися самих себе, будуть навіть всередині своєї країни проти своїх же вводити певні санкції. І яскравий тому приклад, це якраз це закриття кордонів для там певних продуктів, да, які б знешкоджувались тракторами прямо на кордонах. З одного боку, це економічна санкція, да, проти там інших країн, які ввозили в Росію продукти, тому що ну просто люди втратили гроші. З іншого боку, це ну ті продукти, які самі ж росіяни використовують, споживають, з яких сама ж російська держава отримує податки. Тому що ПДВ платять всі. І вони готові навіть до такого. От, тобто проти самих же себе, проти своїх же громадян вводити санкції, от, закриватися максимально. От, і, ну, як я вже казав, бути такою бензоколонкою, от, яка буде шантажуватися. Вона все одно будує там Північний потік-2 і збирається нарощувати експорт своїх енергоносіїв. Значить, вона бачить перспективи подальші взаємин зі світом. Ми маємо розуміти, що такі проекти, як Північний потік, це зброя, в тому числі економічна, проти там Європи, проти України, вона може бути повернута проти там будь-кого. От. І таких проєктів в Росії багато. Ну, тобто, які вона впроваджує в світі, реалізує, намагається таким чином, в тому числі там мати через ці проекти тиск на країни, чи на певних політиків, чи на уряди, чи на там політичних діячів. Це дійсно тиск. От. Це гроші, які вони можуть вкладати, можуть не вкладати, якими вони можуть там підтримувати чи не підтримувати, якими вони можуть йти за там тих чи інших людей або проти. Тому вона проводить зовнішню економічну діяльність. І тут такі проекти, як Північний потік, це також один з проектів зовнішньої економічної діяльності, але в тому числі одна з частин економічної війни. Якщо нас послухати, я думаю, я особливо в Криму послухати, ми от зневіра має
нарощуватися така зрада зневіра, да, з того, що країна, яка окуповує і воює з Україною, це одна з потужніших країн світу. І, з однією з потужніших армій, да, це не секрет. І має надихати лише от воля такі приклади волі от, балтійських країн, які 50 років чекали, по-своєму опиралися, ми знаємо це з історії Радянського Союзу, по-своєму опиралися, але чекали, да, би тої миті, коли зможуть, або такі випадки, там, як Східний Тимор і потужна Індонезія, там нічого не підвіщало, називається, да, можливість колись отримати, звільнитися від окупації. Тоді виходить, що єдине, це український запит для Криму має залишатися постійним. Тобто Україна має не забувати Крим в своїх бажаннях його повернути, а для українців оці кримськотарські прізвища мають бути рідними. Ми повертаємося до початку розмови, яким чином вони для українського уха десь в Чернівцях, у Львові або навіть у Чернігові мають бути своїми, коли вони от чужі, по звучанню вони чужі. Це питання інформаційної політики, яку впроваджує в тому числі держава Україна. Це, знову ж таки, це моя думка, і ця інформаційна політика стала на сьогодні, знову ж таки, на мою думку, не є достатньою. Для того, щоб люди там в Україні, громадяни України, знали про таких самих громадян України, які в Криму продовжують боротися і відстоювати свою думку про те, що Крим – це український, от, має бути побудована окрема інформаційна політика, інформаційна стратегія, кампанія, яким чином буде доноситись та історія. Ті першоджерела, да, від першоджерел від людей, от як воно буде доноситись до громадян України в кожному регіоні. Кожен регіон насправді має одного чи двох, чи двох чи трьох там певних лідерів, в тому числі кримсько-татарського руху, які залишили Крим в 14-му там році чи пізніше. Говорити з ними про Крим, щоб вони розповідали, так, як перше джерело, чому Крим – це Україна, чому вони продовжують відстоювати, навіть там вже заходячись на материкові України, і чому навіть ті люди, які, як Наріман, залишались в Криму, і знову ж таки теж продовжували відстоювати ту позицію, так, що Крим – це, знову ж таки, це Україна. Це та частина інформаційної політики, яка, на мою думку, має бути. То, що ви кажете, ми кажемо інформаційна політика, ми зараз зведемо це просто до питання бюджетів і що з ними робити. Чому це важливо? Якщо я згадав Крим, хоча я давно переїхав до Києва звідти, як Росія діяла впродовж українського Криму? Росія організовувала якісь там, не знаю, політологічні школи, музичні фестивалі. Багато було того, що не є от політікс в прямому сенсі цього слова. Це, скоріше, англійське слово policy, да? Це інше слово для визначення політики. Культурні, дитячі, всі ці проєкти, і все це через музику. Навіть їхній гумор, ми зараз розуміємо, всі їхні там гумористичні програми або стендапи популярні, це теж частина політики, коли це робиться. Фактично, Україна, програвши на цьому етапі битву, не будемо вважати війну, да, битву, і втративши в Крим, тепер має робити то, що не робилося в український час. Да? От, в контентному плані діти, молодь, так, фестивалі, щось на кордоні постійно. Чи я неправильно розумію цю інформацію? Це, допалювати? Насправді все правильно. Я би додав, що це більше таке питання ідеологічне. Mm-hmm. Це питання саме ідеології. Росія протягом там, ну, 20 років, навіть більше, ще там, на мою думку, навіть вже одразу після закінчення Другої світової війни, одразу почала цю політику асиміляції, політику насаджування культури. Вона її проводила не тільки в українському Криму, вона її проводила в усіх інших там тоді країнах Радянського Союзу, да, учасниках, членах Радянського Союзу, але і в тому числі, да, постраждала і Україна, і Крим. Да, і ця політика асиміляції, виселення одних народів, заселення іншими народами, проведення заходів, в тому числі культурних, да, проведення культури, проведення різних, впровадження мови, зрозуміло. Да, тому що людина, коли її кудись перевозять, да, переміщують, вона опиняється в новому місці, вона не знає, що відбувається з нею, вона намагається чіплятися за якусь більш-менш
більш стабільну установу. Для неї, у випадку, наприклад, російського зараз в російської окупації в Криму, для неї цією стабільною установою є певна держава, певна адміністрація, яка до якої людина прив'язана там з метою там платити за свою квартиру, да, там певні комунальні пільги, просто пільги отримувати, да, якщо вона, наприклад, особа з інвалідністю і так далі. І тому от таким чином переміщуючи населення стає залежним від держави, від державної інституції, яку репрезентує, в якій в цьому випадку є там намальований двоголовий орел. Дякую, це був Константин. І тут, якщо є, закінчити буквально 20 секунд. Да, 20 секунд. І тут та ідеологічна політика, яку має зараз проводити Україна, це має бути контрідеологічна війна. Ми маємо її робити. Костянтин Татаркін, політолог. Ми обговорювали і ситуацію останню з репресіями в Криму, і того, що має робити Україна, платформа «Боці ідеї політиці», щоб повертати в Крим, залишитися з нами. Далі новини за вами. Після того остання година студії «Бугунь» на АТР.